У вівторок Північна Корея, ймовірно, випробувала ще одну балістичну ракету, другу менш ніж за тиждень. Схоже, глава КНДР має намір виконати обіцянку, яку дав у новорічній промові – наростити військову міць. Чиновники Південної Кореї та Японії розкритикували випробування, сказавши, що такі запуски дедалі більше дестабілізують ситуацію в регіоні. Північна Корея нещодавно вже запускала балістичні ракети, і Рада безпеки ООН уже обговорювала, як на це відповісти. Дуже прикро, що за таких обставин Північна Корея і далі запускає ракети. Міністерство оборони Південної Кореї заявило, що запуск зафіксували південно-корейські та американські розвідувальні служби. Зараз розвідки Південної Кореї та США проводять ретельний аналіз, щоб зібрати більше інформації. Резолюції Ради безпеки забороняють Північній Кореї проводити будь-які випробування балістичних та ядерних ракет, а також накладають санкції на ці програми. КНДР і далі створює зброю масового знищення і балістичні ракети, що загрожує міжнародному миру та безпеці. І нещодавній запуск балістичної ракети свідчить про намір КНДР розширити свій незаконний потенціал озброєнь. Перемовини між Пхеньяном і Вашингтоном поки що зайшли у глухий кут. Північно-корейське керівництво заявило, що відкрито для переговорів. Але якщо США відмовляться від своєї так званої ворожої політики, такої як санкції та військові випробування.